хто кого. У Великій Британії триває боротьба між парламентом та урядом. Депутати зобов'язали прем'єра просити відстрочки Брекзиту у Брюсселі, та Борис Джонсон шукає шляхи, щоб цього уникнути. Як збирається обійти закон, розкаже Світлана Чернецька. Залишилося тільки отримати підпис її величності, і закон набере чинності. Тоді вже Борису Джонсонові не викрутитися. Доведеться коритися депутатам. Ті відряджають його до Брюсселя просити відтермінувати Брекзит. Втім, уряд не здається і досі сподівається перехитрити парламент. Звісно, уряд завжди діятиме за законом, це очевидно. Втім, наші плани зараз доволі ретельно вивчити, чого саме цей закон вимагає, а чого ні. А це не лише легально, а й відповідально. Новий уряд вже відомий тим, що може використовувати закон, керуючись не зовсім чистими мотивами. Так сталося із зупинкою роботи парламенту. Борис Джонсон вирішив закрити нинішню сесію. І це цілком законно. А от оголошення перерви на 5 тижнів замість 5 днів – дуже сумнівне рішення. Адже депутатів усувають від роботи за 1,5 місяця до Брекзиту. Я нітрохи не довіряю прем'єрові і не думаю, що є ті, хто йому довіряє. Наш прем'єр-міністр їздить країною і заявляє, що не підкорятиметься закону. Це нечувано. Ліпше лежатиме мертвий у ямі, аніж проситиме відтермінування, каже прем'єр. Тож і шукає шляхи обійти закон. Серед них – скоритися волі парламенту і надіслати листа Брюсселю. Але потім навздогін іще одного – з поясненням, що уряд не хоче відкладати Брекзит і що сили саботуватиме роботу ЄС. Серед можливих варіантів – скоритися волі парламенту та надіслати Брюсселю листа із проханням про перенесення дати Брекзиту. Утім, навздогін надіслати іще одного листа із поясненням, що уряд цього не хоче. За таких умов Брюсселю не залишиться нічого іншого, ніж відмовити у наданні відстрочки. І розлучення відбудеться, як і заплановано – 31 жовтня. І ще один варіант – попросити одну із європейських країн заветувати перенесення дати виходу. Якщо уряд не виконає букви закону, ми підемо до суду. Єдиний інший вихід – це якщо прем'єр подасть у відставку, адже в такому разі йому не треба буде виконувати зобов'язання, покладені на нього. Опозиція погрожує не лише судами, але й імпічментом. У прем'єра ж є місяць, щоб остаточно визначитися зі стратегією. Він наполягає, все ще сподівається досягти нової угоди з Брюсселем. Утім, шанси на це дуже примарні. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».